Працівники Рівненської АЕС продовжують підтримувати військових, атомники донатять. Волонтери ГО «Енергія перемоги» купують і відправляють на передову спорядження, яке забезпечує захист бійців. Квадрокоптери, зарядні станції, прилади нічного бачення, бронекостюми, FPV-дрони та РЕП-системи – це те надважливе обладнання, яке рятує життя. За червень місяць, в липні зібрали 3 мільйони 900 тисяч. Сьогодні ми передаємо передачу на 4 мільйони 100 тисяч. Все, що нас замовляють наші хлопці, наші працівники, які служать в ЗСУ, родичі, які звернулись до нас і закупили, сьогодні забрали, сьогодні відправляємо. Ближчі дні, десь там 2-3 дні, і все буде на сході, на півдні нашої країни. Усе спорядження придбане для захисників різних напрямків оборони передових позицій, працівників РАЕС або їхніх близьких родичів. У червні було більше 50 звернень. Відповідно до фінансових ресурсів вдалося опрацювати 35, інші – на черзі. Це те, що ми можемо зробити, мабуть, мінімум, і в залежності від того, скільки ми витрачаємо своїх сил, енергії, коштів, мабуть, рухатись до максимуму, для того, щоб наближати нашу перемогу. Крім благодійної акції «Я допомагаю ЗСУ», атомники донатять для захисників і на спортивних івентах Рівненської АЕС. Зібрані благодійні кошти представники організації «Молоді РАЕС» також конвертували у допомогу військовим. Кошти йдуть на підтримку Збройних сил України для нашої найскорішої перемоги. Ось цей прилад, куплений за ці кошти, які ми зібрали з організації «Молоді», підтримкою Рівненської радіостанції та ППО. Я хочу дуже подякувати всім, хто дав гроші із станції. Мій син поранений, зараз на реабілітації в Чернігові знаходиться. А цей прилад поїде у Куп'янськ і Куп'янськ-Узловий. Там він брав безпосередньо виконував завдання, де його і поранило. І вони дуже всі вам вдячні. Пані Ганна також подякувала за сітки, які плетуть працівники РАЕС. Вони справді рятують життя на фронті. Маскувальні сітки, вони також необхідні для захисту наших військовослужбовців, так само, як і інша амуніція. Тому прохання, долучайтеся самі, щодня в'яжуться ці сітки. Тому, звичайно, дякуємо тим, хто долучається, і запрошую всіх долучитись. Спільними зусиллями доведемо – Україна переможе. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТЗГ РАЕС для 12-го каналу.